Так, останнє на сьогодні, що ми будемо розглядати. Пам'ятаєте, я казав, да, що підстановка розкладається на цикли, а цикл може бути маленьким, вплив до атомарних. Так от, знайомтесь. Транспозиції. Це от якраз ті самі атомарні цикли. Ми кажемо. Підстановка і транспозиція, якщо це просто цикл розміру 2. Значить, їх позначають зазвичай tau, або, скажімо, sigma і yo, щоб підкреслити, що це підстановка, яка міняє місцями два елементи, а всі інші не чіпає. Так? І серед усіх транспозицій можна виокремити ще більш елементарні структури, які так і називаються елементарна транспозиція. Бачимо, як сігма К – це підстановка, яка міняє місцями два сусідніх елементи. Тобто не просто два елементи, а конкретно два сусідні. Ну, вже простіше нічого нема. Наступний крок простішості – це тотожна підстановка, яка взагалі нічого не робить. Да, тут хоч щось відбувається, але вона дуже проста і маленька. От. Але цього вистачає, щоб… як це? Споплюжити життя багатьом поколінням студентів. От. Тому що транспозиції володіють багатьма властивостями. Значить, найпростіші, які в нас є. Ну, перше. Квадрат будь-якої транспозиції – це тотожна підстановка. Поміняли місцями. Поміняли місцями нову. Повернулись все, як було. Так? Ну і відповідно обернена підстановка до транспозиції – це та сама транспозиція. Вони самообернені, дообернені самі до себе. Друге. Якщо ви розглядаєте дві елементарні транспозиції, які не перетинаються, тобто нехай у вас К мінус Т строго більше одиниці. Так? Тоді сігма К на сігма Т дорівнює сігма Т на сігма К. Я з вашого дозволу значок композиції малювати не буду. Він тут є. Так? От. Ну, власне, чому так? Як і з неперетинними циклами, так? Якщо у вас виконується ця умова, то ну, t не дорівнює k плюс 1, і k не дорівнює t плюс 1. Значить, сігма k представляє k і k плюс 1, сігма t представляє t і t плюс 1, і це 4 різних числа, вони не перетинаються між собою. От. Тому в якому порядку ви будете це робити, абсолютно неважливо. Згодні? Ну, а що поробиш? Хто зі мною не погодиться, так? От. Цю ж властивість можна переписати ось таким чином. Берете сігма К, сігма Т в квадраті і знову держите епсилон. Як ми це одержите? Ну, берете, множите на обернені сігми, а обернені сігми співпадають з ними самими. Да? Що буде, якщо ви візьмете елементарні транспозиції, які перетинаються? Тобто дві сусідні транспозиції. Там виявляється ось така красива залежність. Значить, сігма К помножити на сігма К плюс 1, помножити на сігма К дорівнює сігма К плюс 1, помножити на сігма К, помножити на сігма К плюс 1. Так. Або сігма К помножити на сігма К плюс 1, а потім все в кубі взяти, знову дорівнює тотожній підстановці. А там вже між ними композиції. Так, все до композиції. Я їх не малюю, щоб місце не займати, але ну, це підстановки, відповідно, множення – це композиція.
От, значить, як довести це надскладне твердження? Ну, значить, дивіться. Які елементи тут будуть переставлятись? К плюс 1 і К плюс 2. Всі інші елементи не чіпаються. Так? Тому, давайте на цій дошці намалюємо. К плюс 1, К плюс 2. Беремо ліву частину. Значить, сигма К переставляє місцями ці два елементи, а К плюс 2 не чіпає. К плюс 2 для неї не рухомий. Сигма К плюс 1 переставляє місцями ці два елементи, а К не чіпає, К не рухомий. Так. Сигма К, ну, знову ці два елементи місцями переставляє, це не чіпає, це не рухомий. Так. І що у вас виходить? Що у вас К переходить в К плюс 2, К плюс 2 переходить в К, а К плюс 1 залишається на місці. Так? Тобто у вас сігма К плюс 1, сігма К, це буде транспозиція К, К плюс 2. Да? Тепер беремо ліву частину, так? Знову тут К, К плюс 1, К плюс 2. Значить, сигма К плюс 1 переставляє місцями ці два елементи, тут нічого не чіпає. Значить, сигма К переставляє місцями ці два елементи, тут не чіпає. Знову сигма К плюс 1 це переставляє, тут нічого не чіпає. Дивимося, що виходить. К переходить у К плюс 2. К плюс 1 залишається на місці, К плюс 2 переходить у К. Тобто у вас сигма К плюс 1 на сигма К плюс 1 це теж буде транспозиція К і К плюс 2. Траєкторії зовсім різні, а результат однаковий. Так? От. Ну і якщо ви візьмете, скажімо, ось цей фрагмент, то, ну, власне, можна показати що? Що сигма К помножити на сигма К плюс 1. Значить, дивіться. К переходить в К плюс 2. К плюс 2 в К плюс 1. А К плюс 1 в К. Це виходить цикл. Цикл який? К, К плюс 2, К плюс 1. От. Якщо взяти тут, сигма К плюс 1 на сигма К, ну, К перейде в К плюс 1, К плюс 1 в К плюс 2, а К плюс 2 в К. Тобто цикл вже в прямому порядку. Так? От. Ну, відповідно, якщо це цикл довжини 3, ну, його порядок дорівнює 3. Відповідно, от. Знову довели те, що і так знав. Ось. От. Значить, ці властивості, ну, ще раз, транспозиції дуже прості структури, саме те, що обернення дорівнює самим транспозиціям, от. І те, що ви можете ось такими діаграмками дуже легко обчислювати, що відбувається, це все дозволило довести третій на сьогодні фундаментальний результат абстрактної алгебри, а саме будь-яка підстановка розкладається в композицію транспозиції. Тобто не просто в цикли, а ось в транспозиції. На жаль, цей розклад неоднозначний, тому що, ну, ви завжди можете десь там переставити місцями транспозиції, десь помножити двічі ще на одну транспозицію, якусь зайву, так? Від чого нічого не зміниться. Але, що цікаво, парність кількості транспозицій у розкладі завжди однакова. Якщо їх в якомусь розкладі парна кількість, і в будь-якому розкладі буде парна кількість. Якщо їх непарна кількість, то буде непарна кількість. Підстановка. Ми будемо розглядати n-елементні підстановки, так це не важливо насправді.
розкладається у композицію. І парність кількості транспозицій у розкладі завжди однакова. Давайте покроково доведемо. А спочатку давайте доведемо, що будь-який цикл можна розкласти у добуток транспозиції. А саме, доведемо, що цикл 1, 2, 3, К розкладається у добуток 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, К. Доведення. Ну, давайте розглянемо ось цю батарею транспозицій. Якщо діаграмками малювати, там, типу, тут помінялось, потім тут помінялось, потім тут помінялось, тут помінялось, тут помінялось, тут і так далі, так? От. Значить, куди перейде одиниця? На першій транспозиції вона перейде у двійку, а далі в жодній транспозиції двійка не зустрічається. Тому вона, як нерухома точка, пройде до самого кінця. Так, тобто одиниця перейде в двійку. Візьмемо останнє число К. Куди воно перейде? Значить, в перших К-1 транспозиції числа К немає, воно там нерухома точка. Тому К пробравлюється через всю цю батарею і наприкінці міняється на одиницю. Так. От. Тепер беремо будь-яке інше число, яке не одиниця і не К. Тобто будь-яке число У, яке строго більше одиниці, строго менше К. Значить, воно спочатку проходить через ці транспозиції, де воно є нерухомою точкою. Так? Доходить до транспозиції 1У. І там перетворюється на одиничку. Але наступна транспозиція буде транспозиція 1У плюс 1. І вона цю одиницю переведе в У плюс 1. А далі це У плюс 1 знову ніде не фігурує. Воно буде нерухомою точкою в усіх подальших транспозиціях. Тому одиниця перейшла в двійку, двійка в трійку, трійка в четвірку, четвірка в п'ятірку, п'ятірка в шістку, ля-ля-ля-ля-ля, К мінус 1 в К, а К в одиницю. Та-дам! Розклали? От. Окей. А тепер скажіть, я десь використовував, що це саме одиниця, це саме двійка, це саме трійка. Не використовував. Тому насправді, якщо тут буде стояти якесь число У1, У2, УК, з абсолютно таких самих міркувань, такий цикл буде розкладатись на транспозиції У1, У2, У1, У3, У1, У4, У1, УК. Просто я тепер міркування буду не над значеннями елементів робити, а над їх номерами у циклі. Ідентично просто повторюється. Таким чином ми довели першу частину. Давайте. Ми показали, що будь-яка підстановка розкладається в добуток транспозиції. Так? Тому що будь-яка підстановка розкладається в добуток циклів, а будь-який цикл розкладається в добуток транспозиції. Але це не елементарна транспозиція, це довільна транспозиція. Давайте тепер покажемо, що ми будь-яку транспозицію можемо розкласти в елементарну транспозицію. Що нам заборонено? Так?
Так, що нам для цього знадобиться? А я можу тут. Можу. Ні. Давайте покажемо, що будь-яка транспозиція УВ може бути записана як 1 в У, 1 в В, 1 в У. Знову, як ми це покажемо, тут лише три елементи, один У і В, так? У вас перша транспозиція міняє місцями один і У, В не чіпає. Друга міняє місцями один і В, У не чіпає. Третя знову міняє місцями один і У, В не чіпає, так? Тоді у вас одиниця переходить спочатку в У, потім в У, потім в одиницю. Так, не зовсім. Да. У переходить спочатку в одиницю, потім в В, а В залишається на місці. В переходить спочатку в В, потім в одиницю, а одиниця в У. Ну, знову таки, як тут намалювано. Довели? Довели. Як наслідок, якщо ви візьмете ось ці краєві підстановки і перенесете їх в праву частину, як перенесете, на обернення домножите, так? Обернення співпадають з ними самими. Ми можемо показати, що 1В це буде якраз 1У на УВ, знову на 1У. І тепер нас вже ніщо не зупинить. Так. Значить, фактично ми тут що показали? Що будь-яка транспозиція розпадається в транспозиції, де перший елемент – це одиничка. От. І тепер покажемо, що транспозиції, у яких перший елемент – це одиничка, розпадаються в елементарні транспозиції. А це ми докажемо за ініціацією практики. Власне, у вас 1, 2 – це якраз і є сигма 1, елементарна транспозиція номер 1, так? От. А 1, k плюс 1 – це буде 1, k на k на k плюс 1 на знову 1, k. Тобто це буде 1, k на сигма k на 1, k. І за індукцією 1К і 1К вже розкладені в елементарній транспозиції. Сігма-К – це теж елементарна транспозиція. Значить, разом вони і 1К плюс 1 розкладають в елементарній транспозиції. Ось. Потім всю цю байду ми переносимо сюди і розкладаємо будь-яку транспозицію в елементарній. Цю байду ми переносимо сюди і розкладаємо будь-який цикл в елементарній транспозиції. Ну і далі будь-яку підстановку. Так. Ось. На цьому ми довели перше речення теореми з дужками. Тобто ми показали, що будь-яку підстановку можна розкласти в елементарні транспозиції. От, насправді це теж один з розділів абстрактної алгебри, який досліджує так звані системи твірних. Тобто набори таких елементів, з яких можна генерувати усі елементи заданої групи. От. Ну от, зокрема, ми показали, що елементарні транспозиції – це система твірних для симетричної групи підстанов.
От. Там багато систем твірних, насправді, це знову таки. Це навіть не по поверхні пошкрябав, так, типу, ліхтариком посвітив, от, що воно там є. Але давайте тепер друге твердження доведемо. Так? Тобто ми бачимо, що ми можемо розкласти в якусь кількість транспозицій, причому звичайних транспозицій буде одна кількість, елементарних буде інша кількість. Так? От. Чому парність буде зберігатися? Давайте для заданої підстановки π введемо таке число, яке я буду позначати як π від π. І це буде довбуток по усіх індексах i і j. πj мінус πi. Тобто я беру всі можливі пари виходів і віднімаю, типу, який правіший від того, який лівіший. Ні, навпаки, який лівіший від того, який правіший. От. Значить, що про цю байду можна сказати? Що якщо взяти тотожну підстановку, та, там де πi співпадає з i, а πj з j, так, то там ось цей довбуток, він завжди буде доданий. Тому що ви завжди будете віднімати від більшого числа менше. А всі інші підстановки будуть мати таке ж саме значення за модулем. Тому що це будь-яка пара чисел від, нуля, від 1 до n, тільки вона віднімається або з плюсом, або з мінусом. Тобто тут це з n по 2 множників, і кожен множник — це от якась пара чисел від 1 до n. От. І воно буде або з плюсом, або з мінусом, так? Тобто за модулем P від P завжди рівнює P від епсилон. Тобто відрізняється воно тільки знаками. Для якихось підстановок може бути плюс, для якихось мінус. Так? Окей. Давайте спробуємо порахувати, чому дорівнює ось ця величина P від якоїсь транспозиції. Якщо у вас tau, це буде транспозиція у b, чому дорівнює b від tau? Дивіться. Значить, от якщо я розгляну так, схематично усі модульні числа, які тут є, от десь знаходиться U, десь знаходиться V. Транспозиція міняє їх місця. Тобто тут був стане V, тут стане U. Для чисел, які знаходяться ліворуч, назвемо тут якесь число A. Як було U мінус A, так і залишилось U мінус A. Як було v мінус a, так і залишилось v мінус a. Тобто ці множники не змінились, вони залишились, якими були. Для числа, яке стоїть праворуч, назву його c. Значить, як було c мінус v, так і залишилось c мінус v. Як було c мінус u, так і залишилось c мінус u. Тобто ці множники теж не змінились. Візьмемо якесь число b, яке було посередині. Тоді що в нас було? У нас було b мінус u на v мінус b. А стало b мінус v на u мінус b. Тобто тут змінився знак і тут змінився знак. Воно співпадає. Мінус не мінус дає плюс. Тому і для цих чисел, які стоять між ними, оцей добуток не змінився.
І виходить, що для транспозиції пі тау від пі епсилон відрізняється тільки одним множником, а саме множником у В. Було В мінус У, а стало У мінус В. І таким чином для будь-якої транспозиції ось це число π – це мінус ось це число від тотожньої підстановки. Так? Зафіксували? Тепер дивіться, а якби тут була не тотожня підстановка, а якась інша, що б змінилось? Нічого. Тому що я ніде не використовував, що А за значенням повинно бути менше, ніж У. Так? Я казав, що був такий множник, він таким і залишився. Він може бути і від'ємним, але він залишився таким, яким був. Тому насправді, повторюючи всі ці міркування для довільної підстановки, до якої ви ще додатково застосували транспозицію, ми одержимо дуже простий результат. Аналогічно, якщо ви візьмете довільну підстановку і до неї застосуєте якусь транспозицію, то це все одно, що змінити знак ось цього виразу. На. От. І тут ми згадуємо першу частину теореми. Ми показали, що будь-яку підстановку можна представити у вигляді композиції транспозиції. Тобто ви берете тотожню підстановку і починаєте послідовно до неї застосовувати транспозиції, доти, доки не одержите ваше пі. З кожною транспозицією знак міняється. От. Звідси випливає, що якщо у розкладі нашого пі парна кількість транспозицій, то ось ця байда буде додатня. А якщо непарна, то від'ємна. Ну а тепер погодьтесь, що не може у вас для конкретної підстановки пі з конкретними зафіксованими виходами оце P від P одночасно дорівнювати і додатні, і від'ємні величині. От. Тому для вашої підстановки P, ну, можна чесно порахувати, ця величина, будете у вас на другому курсі алгоритму сортування досліджувати, так? От є такий параметр, який називається кількість інверсій. Це коли у вас число стоїть правіше, але менше, ніж число, яке стоїть лівіше. Так? Кількість інверсій одразу дає оцінку складності сортування, скажімо, такого масиву. От, вона ж дає, і, скажімо, у вас буде додатні чи від'ємна ця величина, і відповідно, скільки транспозицій у вас буде у розкладі. Парна кількість чи не парна. Так. От. Ну, от, власне, довели другу частину. Так. От, і відповідно, ми можемо тепер ввести поняття знаку підстановки. Це вже останнє. Так. Ну, відповідно, це буде або плюс одиниця, або мінус одиниця, в залежності від того, у вас парна чи непарна кількість транспозицій у розкладі. Тобто це плюс один, якщо парна кількість транспозицій, і мінус один, якщо непарна. Ми одразу можемо сформулювати декілька простих
властивостей для знаку. Чому дорівнює знак поточної підстановки? Ну, скільки транспозицій розкладається поточна підстановка? Що безліч? У нас скінченні структури. Ноль! Як ноль, це не парне, ні парне, ні в сенсі. Ну, на два не поділяється? А, Боже! Нуль – парне число, відповідно, знак тотожної підстановки – одиниця. Знак будь-якої транспозиції. Оскільки транспозиція розкладається транспозиція? В одну, сама в себе. Це не означає, що ми не можемо розкласти ще в 1001 транспозицію. Можемо. Але якщо у вас є хоча б один розклад, і там непарна кількість транспозицій, значить в будь-якому іншому буде непарна кількість транспозицій. Так? От. Якщо ви берете композицію двох підстановок, як знайти знак? А людською мовою? Поміняти місце. Ну, нащо? Ні, щоб... Ну, до речі, якщо поміняти місцями, знак збережеться, але підстановка буде різна. Ну, дивіться, ви пі розкладаєте в якійсь транспозиції, ро розкладаєте в якійсь транспозиції. Буде освітлено послідовність транспозиції, так? Яка загальна кількість транспозицій? Сума. Так? Значить, якщо була сума парних, вийде парне число. Якщо сума непарних, вийде знову парне число. А якщо парне і непарне, або непарне і парне, вийде непарне, так? Ну, власне, веде себе як звичайний добуток плюс і мінус одиничка. Помножити. Ну, якщо в тебе два парних, то одиничку множиш на одиничку. Якщо два непарних, мінус одиничку на мінус одиничку. Да. Якщо парний непарний, то одиничку на мінус одиничку. Згодно? Так. Чому дорівнює знак оберненої підстановки? Писати обернену підстановку. Берете всі транспозиції у розкладі і йдете по ним в зворотному порядку, так? Ну, тобто кожну транспозицію треба поміняти на обернену, але вони обернені самі собі, так? Тому просто в зворотному порядку. Кількість зберігається, так? Тому виходить ось так. От. І дві останні тези, просто щоб ви розуміли структуру. Якщо ви відкриєте доведення першої частини, оскільки транспозиції ми розклали цикл довжини К. Ну, цикл 1, 2, 3, К розкладався транспозиції 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, К. Да? Скільки? К мінус 1. Тому що 1-1 не присутні. Да? Тобто цикл довжини К розкладається у К мінус 1 транспозицію. От. Звідси випливає, що знак підстановки буде дорівнювати мінус одиниця в степені n мінус кількість циклів
цієї підстановки. Ну, чому так? Ну, якщо ваша підстановка розкладається на цикли довжинами L1 і 2LT, да? Тоді вам потрібно транспозиції. L1 мінус 1, L2 мінус 1, LT мінус 1. Да? Сума L-ів – це загальна кількість елементів, які є в підстановці. Це N. І мінус одиничка по кожному циклу, мінус Т. Ну, а Т – це якраз і є кількість циклів вашої підстановки. Так? Вот. Да? Так. І тепер найостанніше. Значить, дивіться, з цього твердження випливає, що якщо ви візьмете дві підстановки знаку плюс, тобто з парною кількістю транспозицій, вони так і називаються, парні підстановки. Підстановки є парні і непарні, да, в залежності від того, який в них знак, плюс чи мінус. Так от, множина парних підстановок, вона замкнена відносно композицію. Не можна перемножити дві парні підстановки, одержати непарну. От, значить, ця множина, тобто множина таких підстановок, вона називається знакозмінна група підстановок. Завжди підгрупа у симетричній групі. Її потужність завжди вдвічі менша, тому що рівно половина всіх підстановок парні, рівно половина непарні. Я думаю, це не викликає у вас якогось інтуїтивного відторгнення. От. І ця група дуже важлива, тому що, скажімо, вивчаючи її властивості, Нільс Абель довів, що рівняння степені 5 і вище не можуть мати коренів у радикалах. От. І ця теза безпосередньо пов'язана із тим, як виглядає всередині група А5. Тобто група парних підстановок на 5 елементах. От. Але думка навести вам ще теорему Абеля, четвертий фундаментальний результат абстрактної алгебри, на жаль, мені семестру не вистачить на це. Там треба ще трішечки матану. Так, з пару місяців вам розказати. От, да. Я знаю, що ви не погодитесь тому. Просто знайте, так, що саме з властивостей цих знакозмінних груп випливає от такий результат, який здавалося дуже далекий до абстрактної алгебри в принципі. Так, бо підстановки, скінчена кількість елементів, все таке, а там поліноми з коренями. От. І радикалами, і неперервні функції, а там взагалі. М'я? Все, дякую, що посиділи.